Закарпатські медичні ралі 2019 відбудуться в області. 43 команди, з яких 7 іноземних, з Румунії та Угорщини, Словаччини та Польщі, Латвії, Литви та Казахстану, приїдуть на Закарпаття, щоб позмагатися, чия бригада швидкої допомоги найкраща. Всього лікарі екстреної медичної допомоги матимуть 12 завдань. Серед них теоретичні та практичні, але всі максимально наближені до реальних ситуацій. Для прикладу, там, чи ДТП, чи інші варіанти якоїсь надзвичайної ситуації, то ми будемо моделювати на такому рівні, щоб це виглядало природньо, що це дійсно так. Це із статистами, з певним макіяжем, із певними відповідними елементами тої ситуації, яка сталася. До початку змагань завдання для всіх невідомі. Але окрім дорожньо-транспортних пригод, це також можуть бути випадки, коли потрібно надавати допомогу пацієнту в гострому стані, проводити серцево-легеневу реанімацію та опрацьовувати різні травми. Всього очікується близько 500 учасників. Відповідно, на вулицях можна буде зустріти велику кількість швидких. Лікарі просять громадян не панікувати та віднестися до навчань із порозумінням. Ми будемо їхати, приміщатися з міста Ужгород в Берегово і навпаки. Буде на вулиці багато карет швидкої медичної допомоги, але організоване переміщення буде в супроводі поліції. Не трапилось ніякої надзвичайної ситуації. Це ми будемо демонструвати на сьогоднішній день рівень підготовки екстреної медичної допомоги. Змагання триватимуть 3 дні із 5 по 7 червня. Вже завтра в Ужгороді змагання відкриє міжнародна конференція за участі провідних спеціалістів США та Канади, які ділитимуться своїм досвідом. Також свою майстерність на швидкість, вправність та безпечність покажуть водії карети швидкої допомоги.